David, це моє вже друге відвідування. I'm especially happy to be here for this august ceremony today for beginning our partnership. А ще більше я радий, тому що зараз тут на цій визначній церемонії, яка офіційно розпочне наше партнерство. But today is not the beginning of our partnership. As all of you know, we've already started working with your communities. Але, звичайно, сьогодні не є днем фактичного початку нашої співпраці. Ми вже почали працювати в ваших громадах. As well as stated earlier, this is a five-year project, so we will be partners with you for the next 5 years, accomplishing short-term and long-term goals. І як пан Олег вже зазначив, це п'ятирічний проект, тож ми працюватимемо, підтримуємо відносини з вами впродовж наступних 5 років для досягнення короткострокових і довгострокових цілей.